Фарка. Верховний суд Іспанії відпустив під заставу 6 колишніх каталонських урядовців. Сума застави за всіх 100 тисяч євро. Водночас за ґратами нині лишаються колишній віце-прем'єр Каталонії Оріол Жункерас, екс-міністра внутрішніх справ Жоакім Форн та двоє лідерів руху за незалежність регіону. Колишній лідер Каталонії Карлос Пучдемон разом з 4 екс-міністрами поки що в Бельгії. І сьогодні тамтешній суд розглядатиме питання щодо їхньої екстрадиції. Екс-урядовці влада Іспанії звинуватила в заколоті, організації заворушень та шахрайстві після того, як в Каталонії провели референдум і проголосили незалежність автономії.